В Україні хворі на туберкульоз та люди з психічними розладами можуть опинитися без належної медичної допомоги. 1 квітня поточного року символічно ознаменується початком другого кроку медичної реформи. Про це заявив головний урядовець країни в ході звіту Кабінету міністрів у Верховній Раді України. Ми готові до реформи, яка відбудеться 1 квітня. Ми по кожній області маємо чіткий план того, як повинна перетворюватися медична система. Зараз МОЗ та Національна служба здоров'я працюють з регіонами для своєчасного старту другої ланки медичної реформи. Однак зміни не завжди на краще. За словами експертів, реформа призведе до значного скорочення фінансування для психічних лікарень та туберкульозних диспансерів. Виділених коштів не вистачить на утримання існуючих стаціонарів із лікування цих захворювань. У психіатрії, наприклад, щоб укластися в бюджет, потрібно буде скоротити половину медперсоналу і тоді реально вийти на мінімальні зарплати для решти медиків. Згідно з даними Міністерства соціальної політики України у 2017 році більше ніж мільйон мешканців країни мали ті чи інші психічні розлади. І ця цифра з кожним роком збільшується. Також щорічно від шуми 21-го сторіччя помирає щонайменше 4 тисячі пацієнтів. Однак, незважаючи на це, міністерство охорони здоров'я вирішило реформувати цю галузь, а саме оптимізувати відповідні диспансери. За словами експертів, лікувати подібні захворювання амбулаторно неможливо. Позади. Дисп... Спанцером більша кількість хворих лікуватися не буде, що в результаті може призвести до різкого погіршення епідеміологічної ситуації в країні. Інфекціоністи вони, як пожежники, завжди повинні бути готовими до складних випадків. І тут такий спосіб фінансування гроші за пацієнтів не зовсім підходить. Утримувати інфекційні відділення туберкульозні диспансери дійсно дорого, але відмовлятися від них просто небезпечно для суспільства. Україна з 2014 року входить у п'ятірку лідерів у Європі за кількістю хворих на туберкульоз. Фахівці резюмують, альтернативи даним медичним закладам немає. Відповіді на такі заяви від Кабінету міністрів ще не було. Тому на даний момент питання ізоляції та своєчасного лікування хворих залишається відкритим. Ілля Колтунов та Євген Клочко, Харківські звісті.